Вітання, шанування з Донеччини. Дякуємо вам, що ви з нами сьогодні в етері. Отже, про ситуацію на Донеччині, звичайно, запитаю по-перше, яка вона, як виглядає картина бойових дій? Поганий зв'язок, я дуже перепрошую, зараз... Але ми вас чуємо, пане Ярославе, так? Так. Як мене чути? Добре, чуємо. А у нас тут просто така ситуація, чи ти наражаєшся на небезпеку, чи викриваєш свою позицію, чи даєш інтерв'ю. Тому приходиться так, щоб можна було і десь стояти, і тебе було видно, не при ліхтариках, і якось щось розповідати. Ну, яка у нас ситуація? На Донеччині завжди гаряче, ми вже бачимо з своїх позицій передових Лисичанський НПЗ. Це вже не нас міста, тому що ми колись в минулому році, з квітня по літо, якраз Сєвєродонецьк і Рубіжне. Відповідно, зараз ми вже бачимо всі ці позиції, бачимо, як ворог до нас заходить. Ну, що приємно, хочеться відмітити, те, що ворог славно. Пане Ярославе, дійсно маємо невеликі проблеми зі зв'язком, але сподіваємося, що почуємо, яка ситуація, що ворог підходить, ми вже зрозуміли, так, і що доводиться, я так розумію, стикатися віч-навіч з окупантом. Чи є якісь подробиці, які ви можете озвучити, чи чуємо вас насправді? Поки що у нас... Є невеликі дуже проблеми погано чую, зв'язком, але так, чуємо, прошу вас. Але хотів би закінчити думку, ви не чуєте? Хотів закінчити думку, що зараз наші хлопці успішно борються з піхотою, з танковими атаками, а вже ми спостерігаємо, що вже вишукують ворога у всіх шпаринах, у всіх окопах, бліндажах, де вони тільки можуть сховатися. Тому дуже радий, що на нашому рахунку за... Цей період, який ми тут, а ми тут вже більше 3 місяців, в цей раз у нас вже більше 10 танків, вони ще будемо точні 10 єдиниць важкого озброєння. Дуже велика кількість вбитого особового складу. І зараз вишукуємо у нас, знову таки завдячуючи нашим друзям, волонтерам і так далі, є дрони, є засоби визначення ворога на великих відстанях. Тому працюємо ефективно, наближаємо перемогу. Ворог не пройде скрізь батальйон «Свобода». Батальйон «Свобода» нікого не відступав, нікого не здавав свої позиції. І зараз ми дуже раді, що ті позиції, які ми колись боронили, а це Курдюмівка, Зеленопілля, вже скоро знову будуть нашими. І недовго ворогу ще осталось панувати. І в самому Бахмуті, ви знаєте, є гарні новини, ну будемо обережні, але думаю, і Бахмут теж не втримається, і не буду казати, яких період, але невеличкого періоду, і знову стане українським. Ви собі не уявляєте, насправді, наскільки щемно і приємно це чути, пане Ярославе, і загалом виходити з вами на зв'язок. Якщо ще є можливість, розкажіть про те, як багато техніки у противника. Тому що дуже часто хлопці з фронту повідомляють, що навіть невеликий відтинок фронту вороги засипають своєю технікою, тому що її у них вдосталь. Ну, техніки, як і раніше, у них до біса. При розмові не мої, а мого комбата з полоненим було визнано, що навіть коли вони втрачають по 3-4-5 танків в танковій атаці, то їм обіцяють через тиждень поставити 14-15 танків. Це не просто так. Це не на сучасна зброя, це зброя там починаючи з 60-х років, тобто Т-55 чи 53, я не знаю, як цей мотлох називається, але вони все одно її використовують, це все одно броня, це все одно дуже загрозлива техніка для піхоти, для наших оборонних позицій. Тому ми їх виявляємо ще на дальніх підступах до позицій. Там все повірхно оброблено, заміновано, забетоновано, де була можливість, перерито все. І тільки маленькі стежки, про які вони знають, але вони помиляються, що там немає мін, вони можуть пробратися. Ну, результатом їхніх недавніх декількох танкових атак, я вже казав, що була втрата великої кількості техніки. Повірте, для нашого, ну, відносно невеличкого підрозділу Національної гвардії України, батальйону «Свободи», підбити за такий період 10 танків – це дуже великий успіх, як і для будь-якого підрозділу, який зараз стоїть на сході і боронить нашу батьківщину.
Ми безмежно вдячні за це. Пане Ярославе, подія дня – це оленогорський горняк, який затонув у Новоросійському порту, був демілітаризований, негативно сплив. Як такі події впливають на фронт і чи мають свій вплив? Ну, а як же? Ну, якщо ми не плачемо від радості, то так, не скупає сліза, але ж дуже радіємо, тому що ми всі очікуємо, що і впаде остаточно не тільки Чангарський міст, по якому не будуть перевозити важке озброєння на Херсонський напрямок, на Миколаївський напрямок і на Мелітопольський, а ми очікуємо, що всі кораблі, яких там небагато осталось, якимось чином підуть на дно. Ну, для цього треба, щоб було бажання у наших західних партнерів, які можуть нам передати, повірте, будь-яку кількість, а у них вона є, знарядь, які потоплять дуже швидко цей, вже не дуже застарілий, це старий мотлох радянських часів. Я вже не кажу про те, що якщо б хотіли Сполучені Штати, там Британія, Німеччина, Італія допомогти нам зернової зділки, то вони б сюди теж завели б свої конвої. Я думаю, той флот би став базуватися там, де йому і треба базуватися на сьогоднішній момент. Тобто десь там в Ростові-на-Дону, чи краще на дні Азовського чи Чорного моря. Насправді так, найкраща точка базування Чорноморського флоту Росії – це на дні, і там, в принципі, перебуває вся Росія, але не про це. Стосовно Бахмутського напрямку, північна та південна території навколо міста, наскільки я пам'ятаю, вони були утримані Збройними силами України, так? Тобто наші війська займали панівні висоти, але гарячою ситуація нині, наскільки мені відомо, залишається біля Андріївки та Курдюмівки. Якщо можна, детальніше про те, що на північ та на південь від Бахмуту відбувається зараз? Ну, ми якраз і не тримаємо оборону, але ведемо бойові дії на півночі. І досить успішно. Я думаю, ні для кого не буде секретом, що ми не будемо битися в самому Бахмуті. Я думаю, нам треба, це на мою скромну думку солдата, взяти великі обійми, недружні угрупування, яке там зараз знаходиться, яке вже там третє, це там і десантники були, і Вагнера, і Штурм Зет, і так звані ополченці, так званого ДНР. А зараз там хто, пане Ярославе? Мені здається, ну, по нашим даним, Штурм Зет, який там остався, це карні злочинці, які мають контракт, ну, вдумайтесь, з Збройними силами Росії. Ну, ми до такого не то, що не дійшли, це взагалі путь в нікуди, набирати ґвалтівників, вбивців в армію, щоб вони йшли звільняти якихось територій, які вони вважають своїми. Тому, хто б там не залишився, хлопці не сильно перебирають, буплять всіх поспіль. І ще трошки, я думаю, ми візьмемо їх в величезні такі кліщі, і вони самі вийдуть з Бахмута. Тому що в Бахмуті є трошки складності, ну, це багатоповерхова забудова, це перша складність, яку дуже важко зачищати. І промзона разом з укриттями, тобто бомбосховищами, які теж, ну, являють деякі складності в процесі атаки і в процесі звільнення від ворога. Того, що ми бачили, то багатоповерхівок, мабуть, в Бахмуті вже не так багато, враховуючи, що ворог його методично стирав з лиця землі і, скоріше, дійсно, ось ці підземні якісь юртування ворога. А пане Ярославе, стосовно Південного фронту, Збройні сили України... Повторіть, будь ласка, тезу, тому що були проблеми зі зв'язком. Я хотів сказати, що багатоповерхівки, звісно, вони практично всі зруйновані, але залишається величезна промзона. Я там не пам'ятаю всіх підприємств, ну, чого вартує тільки катакомби і бомбосховища заводу шампанських він, який знаходиться практично в центрі, не в центрі, практично займає там якусь частину міста Бахмут. Плюс там є ще військова частина, в якій, я впевнений, теж є укриття, які можна ховатися дуже тривалий час. Тому треба їх оточити з флангів, щоб вони самі побігли. А у них уже настрої, по нашим розвідданим, по роботі з полоненими, вже настрої на відхід є. Розуміють, що вони Бахмут не втримують. Працюємо зараз над тим, що позорно вони протримуються декілька місяців, і потім це в історію війде як декількамісячна окупація Бахмуту. Чи вони трохи більше, і скажуть, ми держали його півроку, наприклад.